Виступом військових духових оркестрів, парадом техніки, концертом відсвяткував Маріуполь День звільнення від окупантів. У 2014 році в цей день добробати, спецпідрозділи МВС і нацгвардійці звільнили Маріуполь від бандитів, що іменували себе ДНР, які два місяці тероризували місто. Мешканка Маріуполя Ольга вважає 13 червня 2014 року найбільш страшним і одночасно найщасливішим днем у своєму житті. Цей день лично для мене, мабуть, прожив таку довгу життя, був найстрашніший в моей жизни, потому что я живу недалеко отсюда. И я слышала, все, начиная эти залпы, мы ждали этого дня, потому что жить под этим проклятым ДНРом было, конечно, просто ужасно. Ты не чувствовала себя ни человеком, ни... Как-то было страшно то, что тебя якобы покинули все, и вот ты вот тут вот под этими гнидами. Вот. Страшный был день. Вернее, утро. Это было утром. И какое было потом, какая была радость и облегчение, что эту мерзость смели. На театральній площі волонтери і громадські працівники відзначили військових. Під звуки духового оркестру нагороду від громадськості Маріуполя відстояли, перемогли, отримали ті, хто звільняв місто в 2014 році і до цього часу захищає Україну. Військові на сцені отримали нагороди, подарунки і слова безмірної вдячності від маріупольців. Сьогодні в нашому місті відбувається свято. І це свято не тільки нашого міста. Це свято всієї України. Бо Маріуполь – це є форпост України. Ми звільнили наше місто від сміття, від нечисті, яке тут деякий час було. Але, на жаль, сьогодні війна ще продовжується. Чоловік і син Надії Максимової почали захищати місто в 2014 році ще в складі самооборони Маріуполя. Батько і син разом звільняли місто і тепер продовжують військову службу. А потім вони мені сказали, а хто, якщо не ми? І розумієте, от це от у мене в моїй пам'яті от це залишилося все время. Я подумала, а якщо я їх не пущу, хто-то не пустить, третій, десятий, двадцятий, а хто ж захищати нашу неньку буде? Ну, тяжело, переживала, плакала. Плакала, ночами не спала, но ничего. Сын как раз в это время в Азове служил, как раз вот именно принимал участие в зачистке. 30 бійців, які брали участь в операції, і сьогодні продовжують захищати Маріуполь в лавах Збройних сил і Національної гвардії України.